немає перешкод. Клянуся Ісусу Христовому, помолюсь за свій народ. Ще нужденно, не розкайно, але з вірою в добро, щоб важке для груди камені рабське зняв своє тавро. Помолюся Сину Божому, на межі тисячолі, щоб ви мали в домі кожному хліб до хліба на столі. Помолюся, Отче праведний, що є Сином Небесі, будь єдиною нам правдою, щоб в ній жили ми всі. А супроти долі грізної, та любов нам, а не зло, щоб над матір'ю вітчизною небо сонячне було. Щоб не зраджені, не продані, у столітті йшли нове, щоб знали, звідки родом ми, на якій землі живем. О, цінніші слава звісною, переповнена чудес, хай молитва стане піснею тому, хто війшов з небес. Це не стане свято, не хочемо світа. Щасливого Нового року і благословінь від Бога. Хай Бог всіх береже і хай буде мир на нашій землі і в нашій країні. Дуже дякую за привітання. З вірою в серці і Богом. Я впевнений, що ми будемо жити разом, дружно. І подолаємо всі негаразди, які у вас є. Бажаємо теж вам процвітання, успіху в Новому році, здоров'я міцного. І щоб ми були громадою, передової, на яку будуть рівнятися всі громади нашої країни. Тільки разом ми це можемо досягти. Тому вам дуже дякую. У нас теж є подарунки для вас. Діти, вам успіхів. Від вас залежить майбутнє нашого міста і держави. Тому вам процвітання, позитиву. І ви сьогодні суперові. Просто класно. Да. Геть гарно. Молодці. Молодці. Я, хто у вас самий главний, там, хто буде білий. Так. Дякую. Дякую.